розумію, що є піща, тверда піща, це тверда піща. Хто зразу не зрозумів, передивиться. Я коли-то з отцом Андрієм, він що-то говорить мені, я говорю, обожди, давай розберемося і так далі. Він говорить, не треба, я, говорить, сію просто в твій дух. Там потім Бог наповнить, воно просте. Так що, слава Богу. Слава Богу за отця Андрія, і щоб це слово просто проросло в ваше серця. І... Главное, щоб не на камінь. І я хочу тепер, що я сказав, перейти більш, к словесному мову. Можна? Давайте помолимося, станемо. Деякі тільки що прийшли. Ой, Боже, я дякую тобі за те, що ти перебуваєш тут з нами, Господи. Я прошу тебе, от Ісус, ти тільки воскрес, ти сказав, радуйтесь. Певні слова говорить, радуйтесь. Я прошу, щоб оцей дух радості просто був в мені і моїх братах і сестрах. Прямо тут, прямо зараз, наповни їх радістю, наповни, щоб вони зрозуміли, що ти їх любиш, що ти їх не осуждаєш, що ти їх любиш, що ти їх будеш любити завжди. Ти сказав, що не оставлю вас і не покину, щоб ми зрозуміли, що ми ніколи не одні. Навіть якщо прийшли нехороші обставини, щоб ми зрозуміли, що ми не одні. Дякую тобі. Славим Твоє святе ім'я. Слава тобі. Слава тобі. Отцю і Сину Святому Духу. Амінь. Амінь. Присаджуйтесь, возлюблені. Амінь. Амінь. Ми, звісно, всі ждемо слова єпископа, але можна і я скажу. Нужно, даже нужно. Слава Богу. Я продовжую.